Лікарі рятують людське життя із року у рік, день у день працюють над міру. Особливо складним для них видався 2020 рік. А поки пандемія не завершилася, таким продовжує бути й 21-й. Рятуючи чужі життя, вони ставили під загрозу свої власні. Велика кількість медичних працівників самі перехворіли на коронавірус. Так рішенням депутатів Дніпропетровської обласної ради лікарі Дніпропетровщини, які перехворіли на COVID-19, отримують по 10 тисяч гривень з обов'язків. Бюджету. Такою новиною поділився голова обласної ради Микола Лукашук. Наразі ця програма фінансової підтримки працює в усіх госпітальних базах області. Загальна сума, яку передбачили на бюджетній сесії, складає 3 мільйони гривень. Вже на цьому тижні матеріальна допомога буде нарахована першим 138 медпрацівникам. Нагадаємо, лікарів також підтримує і держава. Цьогоріч вже заохочено 4940 працівників, які допомагали хворим у грудні.